Смерч прогулявся околицями Вінниці, зачепив будівельний гіпермаркет, частково зірвав на ньому дах та потрощив бікборди, що на території, що поряд. Силу буревія відчули і мешканці Зарванців та Мізяківських хуторів. Синоптики мало не в шоці. Кажуть, смерчі – це аномалія для нашого регіону, втім вже не перша, розповідає Оксана Святенко. Це не кадри з американського фільму «Катастрофи». Це відео зняте у Вінниці минулої п'ятниці. Воронка, схожа на смерч, трощить все, що трапляється на її шляху. Очевидці кажуть, все сталося так швидко, що й оговтатись не встигли. Все це длилось 5-7 секунд. У нас те, що була пошкоджена криша. Ну, єдине, у наших сусідів по території стояли 8 бітбордів, то їх положило, поламало і так далі. Тобто ви можете оцінити силу вітру, яка була. То, що я на свої очі бачив, їх навіть не шатало, вони просто лягли. Сьогодні гіпермаркет працює у звичному режимі. Уже відновили майже всі 150 квадратних метрів зруйнованою стихією покрівлі. Збитки ще підраховують. А от Любов Марущак, мешканка села Зарванці, вже витратила 7 тисяч гривень на відновлення даху свого будинку, який зіпсував буревій. Певна, на цьому трати не завершаться. Оцей фронтон, він впав туди на хату. Там двері були, все воно впало туди, всередину. Цієї криші ось зовсім не було, тут залишилося щось 20 листків шифера. І не помню, що було. Страшно. Дуже страшно було, такий шум, такий скрекіт стояв. Я подивилася вікно, а шифер літав, як бумага. У Зарванцях від буревію постраждало більше 20 домогосподарств, будинок культури та амбулаторія сімейної медицини. Ще понад десяток споруд зруйнувала стихія у сусідніх Мізяківських хуторах. Там смерч повалив дерева та пошкодив лінії електропередач. Зараз шукаємо всі можливості для того, щоб допомогти людям відновитися після цього буревію. Підраховуються збитки, складаються акти, члени комісії працюють. В понеділок мають відбутись сільські комісії, як у Шинецької сільської ради, Мізяківської, Хутірської сільської ради. Після того районна комісія, тільки після того можуть піти фінансування. У гідрометеоцентрі кажуть, про посилення вітру і шквали синоптики попереджали завчасно. Спричинив їх Балканський циклон. А от чому виникла воронка, пояснити не можуть. Було зафіксовано тільки посилення, як шквал, посилення вітру, максимальна швидкість 17 метрів за секунду. А такого явища, як смерч, у нас не зафіксовано. Коли у нас на метеостанції це явище відбулося, якби тут іменно на цій території, то було б зафіксовано. А в городі у нас там, як немає метеостанції, немає спостерігачів, і це явище не могло бути зафіксовано. Для Вінниччини таке явище, як смерч, неприродні, кажуть синоптики. Хоча зізнаються, останнім часом все частіше на території області можна побачити воронки. Метеоприборами зафіксувати їх поки що не вдалося. Але природознавці припускають, це перші ознаки зміни клімату. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».